За інформацією синоптиків, в Україні дощова погода. У північних і центральних областях місцями значні дощі. У суботу вночі, у західних, вдень у центральних та південних областях, у неділю на лівобережжі місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Найближчої ночі в Карпатах 20-25 метрів за секунду. Температура вночі 5-12, вдень 12-19. У південних областях вночі 13-17 градусів, вдень 20-23. 4 листопада у центральних та південних областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У Карпатах вночі 20-25. По Київщині хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень помірний, місцями значний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі 5-10, вдень 12-17. Києві вночі 7-9, в день 14-16 градусів.